Центру досліджень енергетики. Олександре, доброго вечора. Путін може застосувати, використати Запорізьку атомну станцію як зброю, як атомну зброю. За вашою оцінкою, як експерта в енергетиці, наскільки масштаби катастрофи можуть бути руйнівними? Ну, безумовно, у випадку, коли будуть зруйновані Так, відновлюємо зв'язок, набираємо Олександра ще раз. Спробуємо поговорити, тому що є інформація, що були заміновані ці охолоджувальні ставки охолоджувачі біля Запорізької АЕС. Потім ця інформація МАГАТЕ ніби була спростована, що вони бачили вибухівку в інших частинах Запорізької атомної станції, а ставки охолоджувачі не були заміновані. Наскільки взагалі представники МАГАТЕ мають доступ до усіх куточків Запорізької атомної станції? Наскільки ворог дає можливість їм і давав можливість її обстежити? Ми зараз не можемо оцінити. Була інформація, що по два представника МАГАТЕ під час війни, під час воєнного стану будуть на всіх українських атомних станціях і на Запорізькій. Так само, тобто контроль має відбуватися. Наскільки він дійсно ретельний, цього ми зараз оцінити не можемо. Що у нас зі зв'язком, кажіть, будь ласка. Олександре, у нас перервався зв'язок, я не буду повторювати питання, вам слово. Ви знаєте, ситуація з Запорізькою атомною, вона може перерости в катастрофу щонайменш континентального, а то і планетарного масштабу. Тому що якщо будуть фізично підірвані корпуси 6 реакторів, себто знищені захисні оболонки, знищені кришки реакторів і радіоактивні матеріали, їх там тисячі тонн, просто вирвуть в атмосферу, то... Знаєте, від Піренеїв до Уралу безпечних місць просто не буде. І при цьому ключовими постраждалими країнами Європи будуть Франція, Німеччина, Угорщина, виходячи з того, яка зазвичай є роза вітрів в цьому напрямку. А з іншого боку, через Москву і на північ так само проляже величезний радіоактивний слід, який, ну, знаєте, він зробить дуже складним життя на цих територіях протягом, ну, щонайменш 50-70 років. Скажіть, будь ласка, от я розумію, що це зовсім апокаліптичний сценарій. Чи можливий такий варіант, що буде підірвана якась частина Запорізької атомної станції і буде незначний витік радіації, ну, в масштабах планети, а для України значний? Тобто от цю технологію можна якось пояснити зараз? Ви знаєте, я в цей сценарій не дуже вірю. Це як та легенда, яку зараз про Каховку розказую, що от ми хотіли трішечки підірвати, а вийшло як завжди. Так от, скоріш за все, трішечки підірвати ядерну станцію не вийде. Інша справа, що я все-таки хочу вірити, що ключова ціль московських терористів – це не знищити корпуси реакторів, не влаштувати таку стратегічну і глобальну ядерну катастрофу, а перш за все позбавити Україну можливості відновити роботу станції, позбавити Україну цих активів, позбавити Україну найбільшої в Європі атомної станції, і я думаю, що скоріше їх дії будуть сфокусовані саме на цьому. Ви знаєте, ну, можливо, так питання не енергетичне, але про Кримський титан так само говорять, що є ризики того, що і це підприємство може бути зруйноване. Що скажете, співмірні це речі титан і Запорізька атомна станція? Ну, не співмірні, безумовно. Себто, якщо казати про Кримський титан, я добре знаю це підприємство, так історично склалося. Безумовно, там величезна хімічна небезпека може виникнути, але якщо порівнювати її з максимально можливими наслідками катастрофи в Енергодарі, то це там 20%. Але, безумовно, що суттєва аварія на Кримському титані може принести величезні біди, загибель десятків тисяч людей. І, ну, я чесно, я просто після Каховки я не знаю, що про це думати, тому що і Каховка не вкладається в здоровий глузд. А Кримський титан і Запорізька атомна – це просто повне божевілля. Скажіть, будь ласка, як втрата Каховського водосховища впливає на роботу Запорізької атомної станції влітку, зараз, коли потрібні охолоджувані оці от резервуари?
Ну, ви знаєте, зараз резервуари повні, і якщо не будуть жодних дій з боку московитів і їх терористичного режиму, спрямованих на те, щоб зруйнувати самі басейни, зруйнувати перемичку між басейнами з власне Дніпром, то хвилюватися протягом десь 3 місяців підстав я не бачу. Реактори в режимі холодного останову, і вони в цьому режимі небагато води випаровують, тому певний час є, і я сподіваюся, що до того часу станція буде звільнена, і наші фахівці зможуть стати до нормальної роботи. Що робити, ми знаємо, плани є, і яким чином відновлювати охолодження, в принципі, зрозуміло. Як ви оціните роботу МАГАТЕ? Наскільки люди з цієї організації мають доступ до Запорізької атомної станції, можуть дійсно перевірити, замінована, не замінована, в безпечному режимі вона працює, чи не стомлений персонал, чи відбувається ротація, ну і так далі, все, що пов'язано з їхнім контролем? Знаєте, я вкрай низько оцінюю результати роботи МАГАТЕ, і перш за все через те, що першим заступником генерального директора є громадянин Росії, більше 40% офісу МАГАТЕ є громадяни Росії, а це, знаєте, колишніх не буває. Тому, на жаль, МАГАТЕ не робить і 20% того, що воно могло б робити, за бажання дійсно створити тиск на Росатом, дійсно створити тиск на Росію і дійсно воювати за ядерну безпеку. І ті мінімальні дії, які вони роблять зараз, ну, це, знаєте, це таке класичне легке занепокоєння. Ой, ми хвилюємось. Замість того, щоб ой, ми хвилюємось, ви могли б багато що зробити, але не робити цього. Ну, на жаль, це можна констатувати сьогодні 100%. У серпні 22-го року в Державній агенції з управління зоною відчуження поінформували, що в разі чого наслідки аварії на ЗАЕС можуть бути в 10 разів потужніші, ніж ЧАЕС у 1986 році. Я так розумію, що певні прорахунки вже відбувалися рік тому, і ці всі сценарії аналізувалися. Скажіть, будь ласка, можна підготуватися і як? Не можна і ніяк. Людство ніколи не стикалося з штучним підривом 6 гігаватних реакторів на території максимально сконцентрованої. Тобто катастрофа такого масштабу просто, знаєте, залишає людство як людство. Тобто прибираємо тут Україна, Росія, тут людство в цілому. Немає інструментів, яким чином боротися з такою катастрофою. Цього джина не можна випускати. Цього джина треба заперти там в цій пляшці, і він має там залишатися. А головне, що він нікуди не рветься, якщо його не підірвуть московські терористи. І це зараз має зрозуміти світ і максимально тиснути на московський уряд, на московський режим, для того, щоб, не дай Боже, їм дійсно не прийшло в голову підривати реактор. Дивіться, зараз буде питання таке трохи не енергетичне, а скоріше політологічне чи навіть військове, з сторони військової експертності. Путін каже світові, що пора сідати за стіл переговорів, що я можу все, я можу навіть ЗАЕС підірвати, якщо ви не будете зараз зі мною дружити, мене слухати і всіляко розуміти. Так треба сприймати цю ситуацію? Ви знаєте, я не є ні політологом, ні військовим експертом, але я хочу вірити в те, що найкращим інструментом рішення цієї ситуації є ЗСУ, і що наші військові знайдуть спосіб звільнити цю територію якомога швидше. Давайте поговоримо про те, що прозвучало щодо енергетики у Лондоні на конференції з відновлення України, якщо ви слідкували за меседжами і за тими процесами, які там відбувалися. Я так розумію, що одне з перших завдань, яке ставлять перед собою наші партнери і говорять про це в Україні, відновлення енергетичної інфраструктури і захист енергетичної інфраструктури. От ми влітку живемо, ніби все нормально, не відчувається ніяких карколомних моментів з енергоінфраструктурою. А насправді що там? Ну, по-перше, вам просто не доводиться, може, особливо активно стикатись, але проблеми з мережами і розподільчими і високовольтними в нас зараз відбуваються через 2 дні на 3-й. І в Києві були масштабні відключення, і в регіонах відбуваються масштабні відключення. Треба розуміти, що наша мережа зараз, ну, знаєте, вона спалок і, чесного слова, зібрана і тримається, да, на чесному слові.
І, ну, чесно, я не дуже слідкував за цією конференцією, тому що я зайнятий підготовкою до опалювального сезону, і ми працюємо над тим, щоб якомога швидше привезти в Україну автотрансформатори, необхідні для високовольтних мереж, над тим, щоб убезпечити українські міста додатковими потужностями генерації, а це ніяк не вписується в розмови про 2050 рік чи там більш віддалене майбутнє. Знаєте, стільки сьогоднішніх проблем, що, ну, руки до дальнього космосу в мене особисто не дуже доходять. Почула вас. Дякую, пане Олександре. Спасибі, що приєдналися до нашого марафону. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.